Ранок студенток Світлани і Крістіни розпочався в Хмельницькій обласній станції переливання крові. Дівчата тут вперше. Заходять в кабінет лікаря, а перед тим, як стати донором, п'ють чай із печивом. Обидві – учасниці соціального проєкту «Мій донор». У Хмельницькому в червні його започаткувала молодіжна громадська рада. Дуже багато вмирає людей за того, що не вистачає комусь крові, комусь не вистачає допомоги. І чим рік, тим гірше і гірше. Тому мене дуже зацікавила ця проблема. Люди можуть прийти в один день, другий, але коли потрібна екстрена допомога, люди не всі знають, що вона потрібна, і не зазвичай всі приходять. Коли в нас буде база даних, і ми можемо скинути, що зараз потрібна екстрена допомога, вже будуть бачити люди, які здавали кров, вони вже знають, як це, і вони можуть залюбки допомогти цій людині. Валерії 15, тож донором дівчина може стати лише з 18 років. У рамках проєкту планують запрошувати хмельничан здавати кров щотижня. У базі даних обласної станції переливання крові майже 40 тисяч людей. Прикордонник Андрій готовий стати і почесним донором. Для цього потрібно здати кров як мінімум 40 разів. Це благодійність, просто не шкода мені. Хтось ж має допомагати. Разова доза вперше – 250 мілілітрів. Кров на тромбоцити, яку забирає спеціальний апарат, здають для онко- та важкохворих. Апарат бере порціями кров, наприклад, по 100 мілілітрів відділяє клітини сюди, там програма задається по 100 мілілітрів, і назад через ту саму голочку повертає компоненти назад. І таких циклів у нас може бути 5, може 6. Це в залежності від даних показників кожного донора, який лягає на тромбоцити. Це наш постійний донор, дуже молодець, тому що з кожним разом донор вже дійсно організм привикає, виробляє свої клітини. Світлана зізнається, зважилася на такий крок не випадково. Моїй мамі була операція, вона втратила багато крові, і я зрозуміла, як це важливо, коли і важко знайти донора. І я вирішила дочекатися свого повноліття і здати кров. Що зараз відчуваєте? Гордість, що я молодець. В середньому процедура здачі крові триває 10 хвилин. Трошки неприємно, але нормально. Роблю комусь добро, комусь попаде. Незабаром кожен медичний заклад області буде мати власний банк крові. Запас у ньому може зберігатися до 45 діб. Найбільш рідкісні групи крові з негативним резус-фактором, особливо цінна четверта. Тому проєкт «Мій донор» для обласної станції переливання крові є важливим. Кожна людина має усвідомити, що вона повинна бути донором, що вона когось повинна врятувати. І тоді, повірте мені, коли це кожен це усвідомить, повірте мені, ніяких проблем у нас в плані забезпечення компонентами крові не буде, як по Україні, так і в нашому регіоні. Саме активно, хто в плані донорства, це молодь, повірте, особливо студенти. Чому ми радіємо і тішимося? Тому що вони ж в майбутньому, це наша є база, ця база донорів, яка створюється вже, вони вже усвідомлюють свою місію. І ми тільки тішимося і радіємо. Наразі у рамках проєкту уже майже 200 хмельничан здали кров для медичних закладів міста. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.